Тож у Рівному судили диверсанта, якого викрили оперативники СБУ, зірвавши плани російських кураторів. Зрадник проводив розвідку важливих транспортних об'єктів, які згодом мав підірвати у місті. Диверсант виявився пенсіонером і досвідченим бойовиком. Наш Володимир Миколайчук зміг із ним поспілкуватись. То де цей пенсіонер воював? І чому? Ексклюзив. Чоловік у капюшоні зупиняється під транспортним об'єктом. Дістає телефон і відправляє координати. Це оперативне відео Служби безпеки України. Його зняли у лютому. Тоді ж затримали фігуранта. Ним виявився пенсіонер Леонід Глушаков. Зустрічаємося з ним у СІЗО. Глушаков погоджується на інтерв'ю. Говорить наративами російської пропаганди. Каже, проти України воював ще з 2014-го на боці так званої ДНР. Я в бойових не участвував. Ну так, попалось, що при комендатурі був города Донецка в начале, потім там охраняли начальство большое. Ну і почти от полгода. Та перевірка СБУ свідчить про інше. Пенсіонер Глушаков насправді досвідчений бойовик. Воював у терористичних загонах «Оплот» і «Хан». Слідство СБУ встановило, що терорист входив до складу агентурного апарату російської воєнної розвідки. Повоювавши на Донбасі, Глушаков виїхав з України в Європу та з початком Великої війни повернувся. Кілька місяців воює на Запорізькому та Херсонському напрямках. Не приховує, що охороняв захоплену Запорізьку АЕС. Около атомки недалеко ми були. Ну, я як зрозумів, блокпостами стояли на случай висадки десанта оградительні. Я був начальник оружейки. Потім Глушаков знов виїхав за кордон через Росію. А вже в лютому цього року агент отримав нове завдання від куратора в українському тилу. Общались, мол, треба допомогти. У вас вже возраст такий, що да, ну, в армії вас нікуди не візьмуть там. А тут ви можете допомогти нам. От, приїжджайте. Ну і приїхав. До України диверсант в'їхав за європейським паспортом. Куратори з російського ГРУ поставили йому завдання підірвати у Рівному два ключові транспортні об'єкти, аби зірвати постачання західної зброї. Пенсіонер ходив містом, шукав важливі транспортні шляхи. Всі його дії пильно фіксували оперативники. Відфотографовував вказані об'єкти та пересилав геолокацію своєму куратору за допомогою мобільних інтернет-месенджерів. Та головне своє завдання – закласти дистанційну вибухівку – Глушаков провалив. Його піймали. Після затримання іноземець свою вину визнав повністю. Вироком Рівненського міського суду злочинця засуджено до 10 років ув'язнення з конфіскацією усього майна. Судовий вирок на основі доказової бази, яку зібрала СБУ – це приклад того, що кожен агент чи терорист відповідатиме за свої дії перед законом. На умови утримання в ізоляторі Глушаков не скаржиться і сподівається на обмін. Свою вину він хоч і визнав, але не розкаюється. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.